добре прогрили землю, Галинка з мамою знову вийшли на грядку. Сьогодні вони садили кавуни. Мама робила ямки, а Галинка клала в кожну ямку по три насінинки. Чому саме по три? Якщо класти більше, то їм не буде простору, а якщо менше, то буде рідко. І ще тому, що не кожна насінинка може зійти. Як це здивувалася Галинка? Хіба не всі насінинки сходять? Мама сказала, що буває і так. І запропонувала Галинці. Води в чоботи набрала, але їй байдуже. Вона жабку виглядала. Стережіться дуже, зелененький жабеняток. Жаба навчає. Мудра чапля кожен ранок чобітки взуває. Жабенята малюки, дивіться віконце, коли чапля чобітки вивісить на сонце. А якщо вам не втямки, то запам'ятайте. Чапля сушить чобітки, то їй стрибайте. Дарує сонце всім весна, тепло усім дарує. Голубить ніжно діточок, красою не щарує. Так, тут в мене є два диски, зараз я вам покажу. Це якого кольору? Жовтий, прекрасно. Добре. Тепер давайте ми візьмемо чорний диск знову, так? Дивимося уважно. Ну, хочу вам показати. Цей диск, так. Знову беремо мою пустину, дивіться уважно. От, вона є поки на шиї, що не мішало. У мене є два кільця, дивіться уважно. Вони у мене єднані, так? Day.